Спробувати опанувати старовинні народні ремесла можна на подвір'ї Національного музею історії України, де відкрився фестиваль «Український бренд етніка». Захід приурочено до 30-річчя незалежності. Детальніше про події розповість Наталя Макогон. Фестиваль «Етніка» зібрав найкращих майстрів народних художніх промислів з усієї України. Місія заходу – показати потенціал і актуальність народних промислів. Популяризувати народні ремесла і показати людям, що українські традиції та ремесла – це цікаво. Амбасадорами фестивалю стали 12 медійних персон, кожен з яких представляє окремий вид промислів. Наші амбасадори – це ті люди, які популяризують українську культуру у всьому світі, такі гурти, як Go Away, Казка, також Катя Сільченко, Катерина Кухар, Дідьо, Руслан Сенічкін. Дуже багато запрошено гостей сьогодні. Відвідувачі від фестивалю у захваті. Я сьогодні дуже рада. Я люблю цю Україну, я люблю людей. Тож дозвольте цю радісну хвилину зичити вам щастя і добра. Ангеліна приїхала на фестиваль з Ковеля. Каже, що займається плетінням соломи майже 7 років. Я була в другому класі, я прийшла у Палацишнівської молоді і хотіла записатися на гурток вишивання. І ми були в одному класі з соломоплетінням, і я вирішила теж попробувати. Дівчина плете все – від віночків до сумок. Її роботи вже побували не лише на конкурсах всередині країни, але й за кордоном. Так відправила нещодавно її роботу капелюх, дуже гарний, великий капелюх. Я відправила його в Ліхтенштейн. Це Німеччина, там теж конкурс такий буде етнічний. Загалом на фестивалі представлені 12 народних художніх промислів. Спробувати себе у кожному з них можна, відвідавши безкоштовні майстер-класи, зокрема з кераміки, гутництва, гончарства, килимарства, різьбярства або писанкарства. Я прийшла не одна, а зі своєю дочкою, щоб вона ближче познайомилась, посетила майстер-класи, воочию увиділа, як це все красиво, який це огромний труд. Їй дуже подобається. На відміну від багатьох західних країн, в Україні збереглися носії автентичної культури. Тому фестиваль – це прекрасна нагода з ними познайомитися і спробувати себе у новому ремеслі. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».